Друбицький і Гребенкін. У гостей. Ось зараз може вийти Сиротенко до ворот. Максименко кидає. Гол! Худяков забиває гол. Рахунок стає 7-4 на 52-й хвилині. І знову чисельну більшість реалізували харків'яни. Худяков автор цієї шайби. І рахунок стає 7-4. Ось це не стає. І третій період харків'яни виграють з рахунком 4-0.